Олександр – переселенець з Донеччини. Чоловік з початку війни виїхав до Ужгорода та проживав там у школі. У місті почали готуватися до нового навчального року, і ВПО змушені були покинути стіни навчального закладу. Тоді Олександр рушив до Хмельницького, але ставлення до переселенців тут його здивувало. Сказали, платіть за житло. 8 днів бігаю вже по всім волонтерам, Красний Крест, щоб мене десь поселили, дали роботу. Всі мені відмовляють із-за того, що у мене немає інвалідності і немає сім'ї. Чоловік уже 9 днів проживає на залізничному вокзалі у Хмельницькому та ніяк не може добитися хоч якоїсь допомоги. Говорять везде, що допомагають. Тут обращаюся, мені не допомагають. Ну, говорять, плати за житло. Як мені платити, якщо немає роботи? І я зараз вже неділю без роботи. Продуктові набори, мені сказали, справка переселенця. Пішов в департамент по соцзахисту. Там мені сказали, спочатку житло треба, а потім приходите за справкою. А я в руках житло, дайте мені житло, і я зроблю справку. Без справки мені не дають нічого, ні гуманітарні документи є, всі є. На сьогоднішній день чоловік не знає, як вирішити свої проблеми, тому і далі буде оббивати пороги різних установ. Майже місяць тому релігійна громада Кам'янець-Подільського вперше зібралась під собором Олександра Невського. Віряни висловили бажання перейти до Православної церкви України. Активісти зібрали 4 тисячі підписів, що давало право переходу в іншу конфесію і початок роботи ревізійної комісії. Проте ні одні, ні другі зайти до собору не змогли. Радник міського голови Ярослав Клизуб заявляв, що вирішуватимуть справу згідно закону. Вже завтра обраний голова зборів передасть всі документи обласну військову адміністрацію. Але обіцяного не сталося. На сьогоднішній день жодних документів не було надано Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Куди зникли усі підписи – невідомо. Тож собор Невського залишається у складі УПЦ. 3 травня у Хмельницькому прощались із Сергієм Патланем. Його життя обірвалось у моторошній аварії 1 травня. На вулиці Тернопільській автомобіль «Опель» збив 3 людей, які переходили дорогу. Серед постраждалих – 45-річний військовий і 31-річна поліцейська. Наразі вони перебувають у лікарні. Сергій Патлань помер на місці. Це товариш, який був щирий, відданий всім. Його всі поважали, його він поважав друзів. Завжди готовий був прийти на допомогу. Це була людина з великої буви. Всі до цієї пори зараз в шоці, чекають, що він вернеться додому, що прийде. Ніхто не чекав такого. Чоловік працював у центрі комплектування колишньому військкоматі. Свідки події розповіли, того дня загиблий разом із колегами роздавали повістки. У військового залишилась дружина і син-школяр. Сусіди чоловіка розповідають, він був чудовим батьком та завжди відгукувався на допомогу. Він дуже хороша людина, хороший батько, хороший друг. Завжди, подивіться, скільки друзів до нього прийшло, завжди він міг допомогти в будь-яку минуту, ніколи не пройшов би мімо, щоб не поздоровитись, не пошуткувати, а що треба, завжди допомагав. Погано про нього, ну просто, розумієте, ну нема що сказати. Був такий чуйний батько, хороший чоловік, хороший сусід, хороший друг. Поховали чоловіка поруч із героями, які віддали своє життя за свободу України на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Робота без вихідних. Відділення реабілітації у Хмельницькому госпіталі ветеранів війни продовжує лікувати військових. Нині обладнання у кабінетах вистачає для відновлення усіх груп м'язів та кісток. Головне бажання пацієнтів – працювати, адже процес тривалий і потребує щоденного навантаження. Тут ми бачимо, що пацієнт працює симетрично, як і правою, і лівою кінцівкою. Після операційного відновлення у лікувальному закладі проходять військові зі всієї України. Дуже багато в нас хворих з пошкодженням верхньої кінцівки. Це і контрактури післятравматичні пальців міжфаланових суглобів, так і само променево-зап'ясного суглобу, так і різні невропатії, які не дозволяють нормально функціонувати кісті. Відвідати героїв, які відновлюються задля подальшого захисту країни, приїхали американці. Кожен із них свого часу захищав інтереси своєї країни. Тому підтримати наших людей та військових – справа честі, переконують закордонні гості. Я колишній військовий. Сьогодні мені важко дивитись на солдатів, які повернулися з пекла. Я був у всьому світі, але такої мужності, якою наділені українці, не зустрічав. Для мене велика честь познайомитись із кожним.
Іноземці зробили свій вагомий внесок, передали частину обладнання, яке використовують місцеві лікарі. Нині усі наочно переконались у доцільності подальшої підтримки обласних лікувальних закладів. Тож співпраця буде продовжуватись. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». Назарій навчається у Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Разом зі своїми одногрупниками долучився до створення алеї пам'яті героїв міста, яка буде символом незламності. Японські вишні кожному жителю міста нагадуватимуть про подвиг українців. Щоб згадати ці часи, часи ліцею, як ми допомагали і взагалі як проходили бойові дії, от це буде пам'ятка про цю жахливу, але все ж таки війну. Учні військового ліцею традиційно долучаються до благодійних ініціатив. Не винятком стала і акція «Мільйон дарів життя». До висадки сакур залучили 20 ліцеїстів випускного класу. Сподобався сам процес посадки дерев. Все класно, супер, мені подобається. До цього долучилися не тільки ліцеїсти, а й військові. Дуже класний захід, відтворюємо природу, все супер. Більше кисню буде. Вони просто виростають, вони красиві, вони символізують життя героїв. Там у нас же ж ми прив'язували на честь героїв, записували їхні імена, фамілії. Основна ціль громадської організації Міжнародного об'єднання жінок України, що реалізовує проект озеленення, залучити до благородної місії якомога більше тих, хто має причетність до військової справи. Хочемо висадити мільйон дерев і присвятити кожне дерево життя або нашому захиснику, або тому, хто загинув, або майбутнім нашим захисникам. Благодійники висаджують алеї в честь наших захисників на території усієї області. Війна закінчиться, і ці дерева будуть цвисти вже в мирній Україні. І всі хлопці повернуться, хто з полону, хто з поля бою. І разом з своїми дітьми будуть мати можливість доглядати за цими деревами. Підтримувати та надихати тих, хто обрав непростий шлях захисника у період війни – одне з головних завдань кожного українця, переконана Уляна Ткаченко. Тож спільне створення алеї пам'яті героїв міста з ліцеїстами та військовими – це лише один з прикладів прояву шани українським захисникам. Сподіваємось, що вони будуть цвісти, радувати очі і говорити про те, що життя продовжується, і вони собою будуть символізувати нашу шану та повагу нашим героям. Загалом же акція «Мільйон дерев життя» стартувала 22 квітня. З того часу благодійники висадили зелені насадження різних видів на 28 локаціях Хмельницької області. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський». 3 травня відзначається День кондитера. Які солодощі найчастіше купляєте та яким надаєте перевагу? Кекси, печиво. Печиво, тістечка, торт, таке взагалі солодкоїжко. Торти, пироженка. А що ще? Ну, вдома печемо коржики. Я не знаю, буває по-різному. Ну, солоденьке люблю, але так хіба, щоб аж то. А щоб щось, от виокреміть щось одне? Цукерки. Саме найзвичайніше, найпростіше. А так більше нічого. Вибачте, я не дуже полюбляю солодке, насправді. Найчастіше, мабуть, купляю різні тістечка. І все. Я не особо солодкі їм. А якщо їсти, то що? Тортики, печенька. Купую зазвичай рідко, напевно, більше надаю перевагу там. Щось таке, типу, як випічки, круасани, можливо, щось типу такого. Цукерки люблю. Різні цукерки. Більше шоколадні полюбляю. Ну, різні печиво, тортики. Тортики люблю. Наполеон – мій улюблений торт. Ну, круасан найбільше полюбляю. А що ще? Круасан з шоколадом. Що ми ще полюбляємо? Де моя дитина? Не знаю, так, щоб ще сказати солодощі. Карамельні торти полюбляємо. Полюбляю купувати макаруни, печеньки. Тістечка таке. Да, дуже смачне, класне. Не сильно я надаю, на жаль, перевагу солодощам, тому що це не дуже корисно, але, як всі, в основному тістечка. 3 травня відзначається День кондитера. Які солодощі купуєте найчастіше та яким надаєте перевагу? Я не їм солодкого, на жаль.